Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої розмови – проблемні аспекти роботи правоохоронців у Дніпропетровській області. З нами заступник голови Національної поліції України Вадим Троян та радник міністра внутрішніх справ Євген Тєріхов. Вадим Троян, заступник голови Національної поліції України. Освіта – Харківський національний університет внутрішніх справ. Після закінчення вишу працював слідчим. У 2014 році заступник полку «Азов». Брав участь у звільненні Маріуполя, Мар'їнки, інших українських міст. Обіймав посади начальника головного управління Національної поліції у Київській області, заступника міністра внутрішніх справ. На посаді заступника голови Нацполіції України з вересня 2019 року. Євген Тєріхов, радник міністра внутрішніх справ України, має дві професійно-технічні освіти. Воював у зоні АТО у складі 93-ї бригади. Важко поранений у бою під Мар'їнкою. В результаті операції встановлено імплантовану титанову пластину в черепну частину. Широко відомий загалу як «Титановий Джексон». Після реабілітації займався волонтерською та громадсько-політичною діяльністю. Балотувався на посаду міського голови Павлограда. У березні 2017 року Арсен Аваков оголосив про призначення Євгена Тєріхова своїм радником. Панове, радий вітати вас в нашій студії. Давайте скажемо нашим глядачам, що карантинний режим в Україні знову посилено, тому ви сьогодні в масках. Ну, власне, давайте перейдемо до теми, безпосередньої теми нашої розмови. На початку червня, на початку цього місяця відбувся візит міністра внутрішніх справ Арсена Авакова до Павлограду. Власне, це викликало досить такий широкий суспільний резонанс. Почали говорити про поліцейських бандитів у ЗМІ писати, да? От давайте нагадаємо знову ж таки для наших глядачів, що відбулося, пане Вадиме. Доброго дня всім, доброго дня глядачам. Я вам скажу, що відбулося. Служби других відомств затримали 7 осіб, які працювали в Павлоградському райвідділку. Один із них – це керівник, його заступники і оперативники. Що стосується самої справи, ми не знаємо ні що трапилось, ми не знаємо конкретики, нас і не посвящають. І тому будемо тільки чекати на повний обсяг, який нам доведуть, чи брифінгом, чи якесь буде офіційне звернення, чи вони будуть засуджені, чи ще буде суд. Так, ну, пане Євгене, власне, ця ситуація трапилася у вашому рідному місці. Ваша, напевне, реакція, яка була навіть як людини, яка народилася в Павлограді? Дуже шокований був з цієї ситуації, дуже неприємно, тому що це моє рідне місто. І дійсно, як допомагаю цьому місту по поліції завжди, і навіть не міг здогадатися про це і уявити. Так, ну і власне, навіть ви займалися громадсько-політичною діяльністю, знаєте, мабуть, людей, да, тобто вони здатні на таке були чи ні, от в системі правоохорони. Ну, це дуже важко, ти ж, кожна людина, вона непредсказуема по-своєму, і ти не можеш за неї розписуватися. Ну так, так. Після цього відбулись певні кадрові зміни у керівництві Павлоградської поліції, ну, повністю змінно, і у керівництві або у структурних підрозділах поліції Дніпропетровської області. Що це були за зміни, пане Вадиме? Ну, вся Україна бачила, що особисто міністр внутрішніх справ відвідав райвідділок, голова Національної поліції Ігор Клименко також. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков сказав чітко про те, що ми вас, як керівники, завжди будемо захищати і завжди будемо відстоювати вас перед навіть громадськістю чи другими службами, якщо ви є чесними поліцейськими. Якщо ви з ними ручкаєтесь і обнімаєтесь, то ми будемо реагувати на це дуже твердо і дуже жорстко. Голова Національної поліції, він підписав наказ про те, що
всі видані поза штат. Весь особовий склад – це більше 500 чоловік особового складу всього Куща Павлоградського. Туди був призначений на цей час начальник департаменту внутрішньої безпеки України Мартинущак Ігор. Він очолював цей райвідділок. Я був як головним призначеним начальником штабу оперативного, який очолював, по сьогоднішній день очолюю, це оперативний штаб по відпрацюванню всієї Дніпропетровської області і особисто Павлоградського району. Так, ну і власне, а як Павлоград зараз живе? Це, власне, що? Можна сказати, що він живе без поліції, без правоохоронців? Як це відбувається? Ні, так, ні. Всі в строю, всі працюють. Вони зараз проходять переатестацію до окремого особового складу, де визначається вже внутрішня безпека і кадрова комісія. Буде задіяно... Господи, детектор. І вже... Брехні? Так, детектор брехні. Там, ну, як мені звітували кадровики, про те, що біля 20% буде. Це керівний склад або люди, які мають зауваження від внутрішньої безпеки чи від громадськості. Євгене, а ви спілкуєтеся з цього приводу, знову ж таки, з мешканцем Павлограду, з правоохоронцями? Яка реакція? Що вам говорять? У нас була зустріч з громадськістю, з людьми і громадськими організаціями. І дуже багато інформації було. Дуже багато було надано інформації, заяв, які дещо ми зібрали, забрали справи в область, дещо в Київ забрали, займаються. І є фідбек вже від людей, і це саме головне для нас. Тому що нам потрібно заново будувати довіру до поліції, такий шлях. І ми не те, що зробили, ми ще й робимо. І надалі будемо робити, щоб повернути довіру і, як то кажуть, увеличити її. Пане Вадиме, після зустрічі з міністром Аваковим, точніше, після приїзду міністра Авакова до Павлограду, прозвучала така фраза, таке словосполучення – відпрацювання Дніпропетровської області. Що мається на увазі? Так, основні напрямки, ті, що визначив і міністр, і голова Національної поліції – це протидія наркозлочинності, це протидія обігу зброї в регіоні і розкриття резонансних злочинів. Ні, ну я так розумію, що протидія, вона так чи інакше повсякчас відбувається. Тобто це якісь посилені заходи? Ну так і є. На статистиці вже потім, коли головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області відзвітує перед громадою, то там буде видно. Наприклад, це приклад в цифрах. У нас кожного дня зараз уже з дня відпрацювання виходить біля півтори тисячі поліцейських на добу працювати. Це вже ми посилили, повірте, набагато. Це і патрулі, і мобільні, і піші. Це тільки громадський блок. Це ми повиставляли стаціонарні пости на дорогах, де перевіряємо автівки. Збільшили вони тільки роботу свою в плані адмінпрактики. Це профілактика на дорогі і водії, які були п'яні за кермом, чи порушили правила дорожнього руху. Це мінімальне. Зі мною і з головою внутрішньої безпеки направили особовий склад оперативних та слідчих. Їх декілька десятків, які приїхали з центрального апарату поліції. Вони відпрацьовували вже по більш резонансним справам та якраз прямим завданням, які перед нами стояли. Проведено детально, можу розказати, як проведені які заходи, що це людям інтересно. Ну, більш конкретно, так. Я думаю, це і цікаво нашим глядачам. Що стосується наркозлочинності, наприклад, ми вже за дві неділі провели більше 350 обшуків. І на сьогодні, от ми зараз з вами в студії, вони проходять. Нас затримано більше 50 осіб, тільки затримано і заарештовано. Ще декільком дали десяткам півтора домашні арешти. Це за збут наркомісних речовин і наркотиків, це за саме зберігання наркотиків. Тільки по цифрах приблизно, що ми можемо показати. Наприклад, в Павлоградському районі, який так, ми показуємо на всю Україну, у нас вилучено тільки кущів і полів канабісу.
то в нас більше 25 тисяч вилучено. Угу. Представляєте, цілі плантації ми знаходили, ну і вже працювали. Ну, та цікаво, все-таки до цього не було відомо, що от таке от є. Ну, все-таки плантації, да, вони ж видні, в тому числі громадянам, що громадяни не приходили до поліції, не говорили, що є ось така проблема, да, чи от як це? Ну, тут я не можу вам сказати, тому що це дуже таке, це треба було бути на місці, щоб зрозуміти наскільки. Але, от, наприклад, плантація, одну якусь плантацію ми знайшли на 6 тисяч кущів, це нам громадяни прийшли на прийом і показали геолокацію. І ми відпрацювали і підтвердили цей злочин. Так, і вже людина, в якого це було на території, притягнута до кримінальної відповідальності і чекаємо експертиз. Також у нас був по Павлограду, наприклад, рейд по і обшуки по аптекам, які незаконно зберігали наркотичні. Ну, наркотичні всі всякі речовини, які незаконно зберігались в них в аптеках. Mm-hmm. Те ж саме чекаємо експертиз. Що стосується зброї, теж у нас було багато вилучень, перевірено декілька тисяч власників зброї, також виписані не тільки адмінпротоколи, а й вилучена зброя за, або не зареєстрована, або те, що невірно зберігалося. Угу. Ну і якщо це основні завдання були не тільки Павлоградської, а всієї області, то це все більше в рази. Угу. І в десятки, і в сотні. Євгене, от чи правильно я розумію, що фактично ви зараз як радник міністра, Вадим як заступник голови Нацполіції постійно знаходитесь у Дніпропетровській області вже ну, фактично місяць? Ну, може, трохи більше, більше двох тижнів. Півмісяця, да. Так, ми не те, щоб просто знаходитися, ми працюємо і зустрічаємося з людьми. У нас, коли ми там робили прийом в Павлограді, приїжджали із Кривого Рогу, приїжджали із Синельниковського району, приїжджали із Нікополя люди. Ну, тобто вони почули про змогу, про допомогу, що ми можемо надати допомогу. І багато вже відповідей отримало. І ми зараз працюємо на те, щоб всі, хто звертався, отримали гідну і правильну відповідь на свої запитання або порушення закону, щоб ми передивилися ці справи. Це саме головне. Ну, тобто, я так розумію, що проходять збори, до вас приходять на прийом, я не знаю, може, там в Фейсбуці до вас звертаються, хоча ви популярні люди там. Не да? Повірите, може... тільки стояв і вже люди пишуть. Ага. Те, що ми, от Вадим Анатолійович сказав з приводу аптек. Приходять люди к нам на прийом і кажуть, от в нашому будинку аптека за такою адресою, які там постійно наркомани збираються. Ми кажемо так, ми вже вчора відпрацювали її, там вже ніхто не збирається. Люди шоковані, тому що йде, помімо того, що вони кажуть, ми відпрацьовуємо. Нас приїхала дуже така велика, молода і потенційна, і потужна команда, яка днями і ночами працювала з Ігорем Ніколаєвичем, начальником ДВБ, і показали дуже-дуже великий результат. І ми показуємо, ми повертаємо цю довіру і показуємо людям, що дійсно існує правильне поліцейське, правильне. Ми не хочемо там засуджувати. Як то кажуть, у нас є Бог і суддя. Два в одному. І там, нехай там праві, неправі, доказують по-своєму. Але ж ми прийшли, котрі з фронту поприходили, дуже багато хлопців, які знають ціну цієї країни не на словах. А знають на ділі. І там, коли мені задають це питання, яка ціна там, країни в мені, це ті осколки, які залишила війна. І вони не дають мені забувати те, що, за що я там воював. Зараз я продовжую воювати всередині країни. І це саме головне, що може бути. Дуже багато хлопців і на керівних посадах по Україні, які пройшли війну і знають ціну цієї країни. Тому ми показуємо ділом, не тільки словом, але й ділом. І це саме головне. І кожен поліцейський має розуміти, заради чого він прийшов на цю працю. Ну, але слово, напевно, теж має певну вагу. Да? От якщо ви з якимись порушниками спілкуєтесь, там, не знаю, просто зустрічаєте на вулиці, як от ми перед ефіром, да, буквально, вас чують люди? Дивіться, коли чують
люди, що приїхав якийсь поліцейський, це одне. Коли приїхав радник міністра, це інше. Коли приїхав заступник голови Нацполіції, це інше по вертикалі. І люди чують, що приїхало начальство, вони бігуть з сіл, з різних міст. Вони прибігають крики помощі. І це саме головне, що може бути. Коли є довіра, ми показуємо, ми працюємо як ті поліцейські місцеві. Показуємо, як має працювати той райвідділок або місцевий відділок. Ми маємо це робити кожен день, а не тільки, коли приїжджає хтось. Вадиме, от давайте повернемось до питання відпрацювання Дніпропетровської області. От чи правильно я розумію, що фактично відпрацювання в першу чергу стосується, скажімо, там запобігання обігу якихось наркотичних речовин? Чи є ще якісь пункти, да, по яких ви працюєте? Ну, я два перечислив, це якраз. Третій основний – це… Це якраз протидія злочинним угрупуванням. От, наприклад, в Кривому Розі зараз, як у нас іде ефір, вже затримані люди сьогодні за вимагання від підприємця 100 тисяч доларів. І це вже третя група за це відпрацювання, тільки в Кривому Розі. Ви розумієте, що весь оперативний склад, я хочу їх похвалити, це Дніпропетровською главкою, які працюють професійно. На тій неділі, на початку відпрацювання, якраз вони документували і спрацювали дуже добре на групі з 5 чоловік, яка скоювала злочини в елітних будинках. І вже коли збували, скоювала злочин вночі, то вони вже зранку їх затримали, і вони дають свої свідчення. Також у нас є дуже добрі реалізації, це, наприклад, розкриття вбивств. Те, що стосується, що людей переймає. І всі вони розкриті 100%. Також у нас… А це за який період? За червень? Це за той період, який я знаходжусь, я очолюю штаб. За останні два тижні. Так, це штаб, який мені звітує зранку в обід і ввечері, перед кожною реалізацією. Що от людям більш інтересно завжди, от де ми були? Як ми проводили прийом громадян, ми його проводили біля 6 годин в Павлограді. Біля 6, тому що у нас же ще ж карантин, ви не забувайте. І нам приходилось людей по черзі… Ну, наш ефір цьому доказ. По черзі заводити, робити приміщення, відстань тримати від них. Ми розділили їх на групи пріоритетні. Перше – це що стосується слідчих дій, слідства самого. Чому справи довго розслідуються чи неякісно. Це один пріоритет. З них ми виділяли групи і відсилали, перенаправляли в управління слідчих вже області, яке вже брало цю справу своє підпорядкування. Друге, те, що ми зробили, це вже те, що стосується конкретно людей, які вказують на те, що працівники поліції десь порушують закон. І ми теж, це начальник ДВБ, якраз Ігор Миколаївич був, і він приймав ці заяви, і перепровіряє їх, і працює по ним. Ну і це тільки прийом громадян один, ви представляєте, до 6 годин, скільки людей було. Це дуже такий поток, і ми розділилися на дві групи ще окремо. Я брав слідство, а начальник ДВБ і радник міністра брав другу групу. І ми так з ними працювали весь час. Ну, зараз посилили карантин, ми не зможемо, але я хочу звернутися до глядача. Якщо є в когось якісь запитання, звертайтесь. Там є тимчасово виконуючий обов'язки, він представляє внутрішню безпеку Національної поліції. І він прийме людину в кабінеті з нормами якраз карантину і допоможе, чим треба. Так що звертайтеся і не думайте, що як нема прийому громадян, значить звернутися ні до кого. Є людина відповідальна, яка повністю контролює і знає, що робити. Євгене, за 10-бальною, умовно кажучи, шкалою, да, от, ваша оцінка проміжних успіхів відпрацювання Павлоградського кущу і області загалом? Ну, то важко сказати, то більше стосується Вадима Анатолійовича, він має давати оцінку як заступник голови Нацполіції. Моя задача була поставлена в іншому, ну, як взяти пересічного громадяна, да, те, що бачимо по фідбекам, то сміло можна ставити 8 балів, 9 балів, десь так можна ставити, тому що, ну, бачиш в очах, знов повертається
довіра до наших правоохоронних органів. І люди посміхаються. Це саме головне для нас. Діти можуть спокійно йти в школу. Я в цьому році в Павлограді, в мене є старша донька, я її поведу в перший клас. І для мене в пріоритеті було, щоб вона пішла в школу, і вона не знала, що таке наркотики. І вона виросла, навчилася правильним речам в житті. В житті, аніж тим, чим займається молодь на сьогоднішній день. Да, Вадиме, продовжуючи це питання, ваша загальна оцінка роботи поліції Дніпропетровської області? Загальна оцінка, якщо особисто мене чи керівника штабу, то це дуже головне. Це я так, звісно, сміюся. Вже хочу. Просто у нас така тема, ви знаєте, хочеш і добре щось сказати, і похвалити, і привітати когось, але така тема, що в нашій професії світла мало. Ми працюємо в такій темряві, щоб було другим людям якраз світло на вулицях. Тут тільки одне. Мене недавно журналіст одна, може, не хотіла, ми Дарвіна вчора хоронили, оперативник який, так? Загинув. Вона спитала, може, не хотіла, може, хотіла, не знаю. Я тільки виносимо з церкви, кажуть, можете прикоментувати, вроді би, де хочеш, а потім вона каже, а як ви оцінюєте дії поліції? І в мене шок. От як у людини, просто людини, то що я тільки що вийшов з церкви, його виносять ззаді мене, його батьки так плачуть, що мені плакати. Я просто сльози роняю, мене виходу. Через себе пропускаєш, тому що, ну, що ти можеш сказати, чому так сталося? Я оцінюю професійну роботу Дарвіна, наприклад, оперативників. Хлопець до останньої хвилини, секунди свого життя тримав його так міцно, що той злочинець просто не зміг вистрілити в другого за кермом. І той зміг зупинитися, за короткий час затримав його. Але та зла куля, яка попала йому під серце, ну, привела до смерті. Вчора про нього, оскільки було людей, що про нього тільки не казали, це класний хлопець, от, як простими речами казати. У вас в 16-му році, колись я приїжджав, ще був керівник кримінальної поліції України, перший заступник голови національної поліції. Застрелив злочинець Пугач двох поліцейських, Олю і Артема. Так, на автовокзалі. Так, всі це знають, цю справу я особисто і займався як керівник кримінальної поліції. Це страшна трагедія. Вони мене теж саме питали на брифінгах, от як ви оцінюєте, з такою була журналісти, з такою, от, не люблю я цю, чому, тому що, я кажу, ви розумієте, у мене до цього часу в очах залишається одна хвилина його життя. Коли ми всю державою бачили, як він, тяжко поранений, заліз в рацію і працював до останнього подиху. Ми пам'ятаємо, він уже видихає і все рівно передає, що є злочинець, і він працював. Він ні про сім'ю, ні про що не думав. Вдумайтесь, він наскільки відповідально відносився до своєї роботи. Те саме Дарвін. Він просто його тримав, він не випустив, хоча той у нього вже, ну, поруч був і стріляв. От такі речі і на таких приклад показує, що у нас поліція є професійні люди, і вони працюють, і буде спокій на вулицях. Дай Боже, щоб їх тільки ангел-охоронець зберіг, а не поліцейських, а не злодіїв. Да, от, до речі, чи вистачає, чи ви додати хочете? Додам. Знаєте, багато є критики до поліції, багато є недолюблювання поліції, але завдяки таким хлопцям хочеться більше працювати, щоб менше гинуло таких хлопців. Молодий хлопець, 26 років. Так як я з цих країв, в мене там багато є друзів-спортсменів. І вчора на похоронах я зустрів. І всі казали, що він після служби йшов в спортзал, він ще й тренував малишей. Ну, тобто він готувався і сам до спецназу. Це настільки була світла людина, яка віддавала себе не на 100, а на 101%. Більше, ніж хто може в сьогоднішній день. У нас кожен день гинуть хлопці на фронті. У нас також є фронт, але ж всередині країни. Фронт боротьби з злочинністю. І дуже багато є потужних молодих хлопців, які знають свою справу і роблять. Є таке повір'я, що ми всі герої в цьому світі, коли бачимо бій зі сторони.
прежде чем осуждать полицейских, хотелось сказать, что посмотрите, что они делают внутри страны. Потому что мы сегодня можем гадости говорить, а вечером звонить и просить о помощи. И всегда важно то, чтобы, если ты хочешь что-нибудь изменить в середине країни, прийди і працюй. Прийди, у нас триває набір до національної поліції. І ті, хто хочуть щось змінити в країні, будь ласка, запрошуємо. Нам потрібні ці кадри, які будуть дійсно працювати на благо країни. От, до речі, чи відчуває поліція кадровий голод станом на зараз? Чи достатньо кадрів, і в першу чергу професійних? Тому що, якщо є нарікання на поліцію, в тому числі, це навіть залишимо корупцію, таке інше позаду, да, на професіоналізм перших певних поліцейських. Чи достатньо кадрів? Буквально хвилини, якщо можна. Давайте я тоді сьогодні вже казав на одному з ефірів і повторюсь ще раз. В 16-му році у нас була велика переатестація. Ми, скажімо, прямо відправили на пенсію кого й далі по якійсь там непрофесійності. Або навіть бачачи в тому, що він буде, от такі можуть трапитися моменти, які трапились в Павлограді, якщо ми їх залишимо. У нас після цього пройшло більше 30 тисяч поліцейських і стали в стрій. Ви розумієте, вони ніколи не були міліціонерами, вони ніколи за цей час не знали міліцейської форми. Вони вже конкретно прийшли в нову поліцію і працюють. З них є там маленький процент негідників. Це наша сім'я, наша Україна, ми всі однакові. В кадровому голоді так, як і завжди, як і в усіх госструктурах, так є. Ну і напевно тоді кадровий голод, розумієте? Часу вже не залишається так. Фактично. Тобто ви запрошуєте, да, до поліції всіх, обов'язково, хто має честь, совість і бажання працювати. Так. Так, я все правильно сказав. Панове, я вступаю до вас. Панове, дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником голови Національної поліції України Вадимом Тереном та радником міністра внутрішніх справ Євгеном Тєріховим. На все добре.